Найдовша вулиця Павлограда – Дніпровська. Зараз на ремонті. Роботи тут у розпалі, але рух дорогою не перекривають. Автівки курсують однією частиною шляху. А підрядники ж поки замінюють бордюри по обидва боки. Тим часом павлоградці вже оцінили результат. Дорога – це отлично і дуже добре. Давно вже поровняли. Добре роблять і качественно. Ремонт роблять за програмою президента «Велике будівництво», кажуть в обладміністрації. І додають, важливий він не лише для міста, а й для усієї країни. Саме ця автомагістраль – це буде частиною автомагістралі М-30 Стрий з Варени, так званої дороги єдності, яка з'єднає схід і захід України. Через Павлоград пролягає 12,5 кілометрів шляху, а відремонтувати його не могли понад 15 років. Чому? Пояснюють обласні та міські чиновники. Бюджет міста Павлограда на сьогоднішній день з дотаціями, субвенціями становить майже 800 мільйонів. Вартість цього проєкту – понад 500 мільйонів. Тобто за рахунок коштів Павлограда неможливо зробити цю дорогу. Коли в січні місяці я побачив заяву президента України Володимира Зеленського про те, що ця дорога М-04 буде відремонтована, я кажу, а вулиця Дніпровська, вона ж є складовою частиною. І після того роботи таки почали, а зараз встигли полагодити вже і половину вулиці, розповідають підрядники. Працюють дорожники і вдень, і вночі. Першу зміну ми виконуємо фрезерування асфальтобетонного покриття, підготовка основи, відновлення лівневої каналізації, а в ніч вже влаштовуємо асфальтобетонне покриття. Відремонтувати дорогу повністю, обіцяють підрядники, зможуть до кінця року. Окрім покриття, облаштують ще й зупинки громадського транспорту, а також покладуть тактильну плитку для людей з інвалідністю.